Я не святий, будемо говорити так. За ваших часів у вас риторика з приводу підвищення тарифів, вона була інша. Давайте я поясню. Скільки треба грошей, щоб відновити посади? Чим більше, тим краще. Де візьмете на це гроші, найголовніше? Бордюри не буду ставити. На яку суму можна знизити цей тариф? Дивіться, треба всі питання розбиратися. Скільки вам платять в ОПЗЖ? 6300 в мене заробітна плата. В кабінеті в своєму Куц мені написав записку. Значить, по предоплаті 40% відката. Зараз Куц успішно відпрацьовує ті команди, які йому дають. Перше рішення, яке я винесу, це розірвання договору оренди з підприємством «Банкрот», «Облтеплокомуненерго» та створенням комунального підприємства «Чернігівське тепло». Що зараз відбувається на Донбасі? Війна України з жителями Донбасу і підтримавших їх Росією.